happy with him. Так, трибі, то я не буду чіпати, я думаю, таке чули. Я вам покажу ось такий павший флейточок. Знову, інді, знову. Це вже не священний, але дуже популярний відній інструмент. Ну, взагалі, чому так, ну, індійські фільми пам'ятаєте всі, правда? Чому там так люблять музику, чому там, навіть в тих фільмах, чи там весілля, чи там хтось вбили, все рівно танцюють і співають, два різниці. І тому вони вважають, що людина, яка або не танцює, або не грає на інструменті, або не співає, вона духовно не розвивається. Тобто основна мова для духовного зросту людини – це от все, що пов'язане з музикою. Ну, навіть є цікавий такий випадок з Крішною, там, ну, ті всі їхні легенди. Коли, казка, аналогія з нашим Іваном, коли Ісус Христос нагодував 5000 людей, пам'ятаєте, так, хлібом і рибою, то там такий випадок є, що Крішна пообіцяв дівчатам, там пастушки, гопі, пообіцяв потанцювати з всіма з ними. І він одночасно явився кожній там щось 300 тисяч, ну, Болівуд, так, маса. 300 тисяч тих дівчонок були, він кожній окремо явився одночасно і з ними потанцював. От що для Індії, нас там нагодувати, а ним потанцювати, поспівати. Флейта бансурі, приємним тембром дуже. Дуже простенький інструмент, ну, не дарма він такий популярний в Індії.